До дня народження Лесі Українки. Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, скільки безрадісних днів, скільки безсонних ночей, а тепер, коли я в тебе останню надію вложила, о, не згасни ти світло безсонних ночей, мріє, не зрадь. Я ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, серце сповнилось вщерть. Вже тепер мене не одіб'ють примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрія, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового життя. Мрія, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила. Хочу їх мати сама, хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться загинуть за теє, дарма.